В каких-то районах какие-то местные башки вытворяют, что хотят. Они себя богами тут чувствуют. Что хочу, то и творю. Розумієте, що перспективи цієї школи надовго не буде. Так, будь ласка, ви робите протизаконні речі. Ви підтверджуєте, не їдьте. Ви підтверджуєте, що потрібно видалити відео, не можна тут знімати. Але зачекайте, ви керівник. Табачник Дмитро Володимирович, до вас звертається громада села Шарківщини Миргородського району Полтавської області. Батьки та громада виступили рішуче проти закриття школи, адже до найближчої школи 10 кілометрів розбитої дороги.